в ефірі новини АТН, у студії Христина Сика. І далі коротко про головне. От у мене приклад був такий, що я підійшов до водія, кажу, ви по гучномовцю, будь ласка, попередьте, що треба одягти маски. Він по гучномовцю каже, шановні пасажири, тут до мене один підійшов і каже, щоб ви маски надягли. Тобто так, ну, сказав, як, знаєте, жарт. Карантин до кінця літа. У МОЗ змінили ведення обліку коронавірусних пацієнтів. Чому рахуватимуть не за числом хворих? Я можу підтвердити, що це такий високопрофесійний спортсмен, там. От, людина підготовлена. І, мабуть, тим, кого він стріляв, їм повезло, що він стріляв, а не був. Кобура та патрон від пістолета. Правоохоронці провели обшуки в квартирі підозрюваного у стрілянині в панорамі та підтвердили, що він дійсно є відомим спортсменом. Десь через 20-30 хвилин вони його знайшли, підняли на поверхність, далі передали правоохоронним органам, там вже проводиться судебна медична експертиза по даному хлопцю. Смерть дитини на воді. У Немишлянському районі сталася трагедія на водосховищі. Підліток грався на дамбі, зірвався та полетів у воду. Тепер детальніше. І знову за добу в Україні на коронавірус захворіло людей більше, ніж одужало. У Харківській області 64 нових випадки COVID-19. Одна людина померла. Виходячи з того, що епідемічна ситуація кращою не стає, уряд продовжив карантин до 31 серпня. Тепер МОЗ буде розділяти країну на червону, помаранчеву, жовту та зелену зони в залежності від динаміки захворюваності. Зелена зона, приміром, означає повне зняття карантину. Колірний індикатор будуть змінювати лише у випадку, коли показники будуть в нормі протягом 5 днів поспіль. Кабмін продовжив карантин до кінця літа. Втім, віднині по-іншому буде вестися облік коронавірусних пацієнтів. Рахувати будуть не по числу хворих, а по динаміці захворюваності, як це робиться у Європі. Наразі ж у світі пандемія коронавірусу охопила вже більше 15 мільйонів людей. В Україні кількість тих, хто захворів, вже наближається до 62 тисяч. Натомість на Харківщині ситуація наразі дещо стабілізувалася. Хворих на COVID-19 у регіоні 3203 людини. Це число у війшли двоє знайомих Людмили. На щастя, каже, у них був легкий перебіг хвороби, лікувалися вдома. І, за словами жінки, виключно власним коштом. Грошей на ліки витратили десь до 10 тисяч гривень. Підхватила коронавірус, заболіла. Позвонила врачу сімейному, вона просто бросила трубку і не захотіла розмовляти. Вот хорошо, у нее был другой знакомый какой-то врач. Я очень возмущена тем, что не носят маски. Я всех обхожу, десятая дорога. У меня уже двое знакомых с коронавирусом, хотя у меня не так много знакомых. Вот. И, ну а что делать? Конечно, тяжело людям. У Олександра теж є знайомий, який перехворів коронавірусом. Він мешкає у Куп'янську і там, розповідає, лікарі просто не знали, як обходитися з таким недугом. Дуже переймався за свою власну безпеку, тож навіть підлогу у палаті хворі мили самотужки. Почувши всі ці історії, Олександр став дуже відповідально ставитися до дотримання масочного режиму. Каже, у магазинах люди дійсно надягають маски, бо там охорона за цим стежить. А ось у громадському транспорті, на жаль, ні. І дуже прикро, що водії відносяться вони так байдуже. От у мене приклад був такий, що я підійшов до водія, кажу, ви по гучномовцю, будь ласка, попередьте, що треба одягти маски. Він по гучномовцю каже, шановні пасажири, тут до мене один підійшов і каже, щоб ви маски надягли. Тобто так, ну, сказав, як, знаєте, жарт. У поліції ж постійно проводять рейди у розважальних закладах міста. Там, окрім перевірки дотримання карантинних обмежень, поліцейські спілкуються з відвідувачами та проводять роз'яснювальну роботу, аби ті носили маски у всіх громадських місцях. Зокрема, це заклади торгівлі та громадський транспорт. Починаючи з червня місяця, ми змінили дещо тактику і ми почали протоколи складати не на громадян, які порушують, скажімо так, вимоги
санітарні вимоги, вимоги законодавчі, вимоги Кабінету міністрів, а почали складати протоколи, і таких у нас складено вже понад, ну, я думаю, за останній час десь майже 200 протоколів на керівників підприємств, на власників закладів. От. Але бачимо, що от, не все в нас виходить. Поліцейські виписують протоколи на заклади, які всупереч рішенням міськради про посилення карантину, працюють після 23-ї години. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевідіння новості. Стрілянина в нічному клубі «Панорама». Правоохоронці провели обшуки за місцем мешкання підозрюваного. Виявили одяг, в якому чоловік перебував того вечора у розважальному закладі, та його сумку. Окрім цього, знайшли 3 пістолетні кобури та предмет, який нагадує патрон. Що ще розказали у поліції про підозрюваного – далі. Напередодні правоохоронці провели обшук за місцем мешкання підозрюваного у стрілянині у нічному клубі «Панорама». У ході обшуків виявили 3 пістолетні кобури, предмет, який нагадує патрон від травматичного пістолета, та одяг, в якому чоловік перебував на місці скоєння злочину, і його сумку. Усе це знайшли за місцем мешкання та реєстрації підозрюваного. Інцидент стався вночі 19 липня у приміщенні розважального закладу «Панорама». Під час конфлікту невідомий взяв до рук травматичну зброю та здійснив постріли у 2 людей, що відпочивали у клубі. В результаті двоє чоловіків 37 та 27 років отримали поранення грудної клітини. Ну, судя по тому, що от здесь искали полицейські, значить, вона тут була. А що тут? Це вони вирізали, ну, пулю искали, вони вирізали. Це якоби от тут було. Пізніше в соціальних мережах опублікували записи з камер відеоспостереження. На них видно, як компанія молодих людей сідає в автівку, після чого вони їдуть. Вже згодом люди упізнали. На кадрах чоловік, який дуже схожий на бійця змішаних єдиноборств ММА та колишнього охоронця цивільної дружини мера Геннадія Кернеса Артема Шокало. Правоохоронці повідомляють тільки те, що підозрюваний 1993 року народження, а також займається спортом. Ну, я можу підтвердити, що це такий високопрофесійний спортсмен, там. От, людина підготовлена, і, мабуть, тим, кого він стріляв, їм повезло, що він стріляв, а не бив їх. На даний час чоловікові повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 «Хуліганство». Вручили її його матері. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі вирішується питання про обрання чоловікові міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та оголошення його у міжнародний розшук. Окрім цього, за словами Сокуренка, правоохоронці будуть з'ясовувати, чому нічний клуб працював попри карантинну заборону. Вже вилучили матеріали, які стосуються ситуації, сервери та чеки. Він мав бути закритий о 22-й годині. Події відбулися в пів першого ночі, от, пів другого навіть, там, час 20, мені здається. Тому і ми порушили кримінальне провадження і проти керівництва, проти власників цього закладу. Теж будемо з'ясовувати, чому вони працювали. Кримінальне провадження відкрили за статтею 325 Кримінального кодексу України – порушення санітарних правил. Христина Сика, Владислав Самойлов, агентство телевідіння новості. Трагедія на водосховищі у Немишлянському районі. Рятувальники витягнули з води мертве тіло 15-річного хлопчика. Потонулих від початку року вже більше десятка. Причини одні й ті самі, кажуть фахівці. У дорослих – горілка, у малечі – невідповідальне ставлення батьків до відпочинку своїх дітей. Гра на дамбі закінчилася смертю 15-річного підлітка. Лише миті хлопець полетів у воду Калиничівського водосховища та потонув. Про трагічну подію рятувальників повідомили напередодні, близько 5-ї години дня. На місце одразу виїхали водолази ДСНС та фахівці Харківського обласного бюро судово-медичної експертизи. Були залучені наша водолазна служба. От загін спеціального призначення по приїзду, десь через 20-30 хвилин вони його знайшли, підняли на поверхність, далі передали правоохоронним органам, там вже проводиться судебна медична експертиза по даному хлопцю.
Загалом, каже Ігор Лупандін, трагічних випадків на воді від початку року вже 14. Більшість потонулих – саме дорослі. Основна причина їх загибелі – зловживання алкоголем на відпочинку. Рятувальники ж, які чергують біля водойм, кажуть, любителів випити та навіть побуянити вистачає. Та от забороняти їм лізти у воду вони не мають права, можуть лише попередити. Попереджають також, аби батьки пильно слідкували за малечею, не залишали їх без нагляду ні на мить, та в жодному разі не відпускали відпочивати на воді самих. Запрещать. Мы, как спасатели, ничего не можем, мы тоже можем давать рекомендации. То есть, если люди выпившие, мы можем подойти и сделать замечание, записать у себя в документации, что сделано замечание, но препятствовать купанию пьяным людям, по наркотическим или просто неадекватным, мы не имеем права. Если какие-то нюансы, вызывается полиция, и полиция уже с ними разбирается. Окрім рятувального посту, берег та дно водойми мають бути досліджені фахівцями. Вода також повинна відповідати всім санітарним нормам. Проби води постійно досліджують в обласному лабцентрі і за результатами формують карту нерекомендованих для купання місць. Нещодавно фахівці виявили перевищення норм в місто Кишкової Палички, в районі пляжу Комсомольський, на ставку поблизу Кигичівки та у зоні відпочинку у Красногораді на річці Берестова. Тож там купатися не рекомендують. Крім того, небезпечно. Вічний відпочинок може стати на водоймах міського пляжу міста Ізюм, пляжу КП «Зміїв» житло на річці Сіверський Донець, Олексіївському лугопарку та Безлюдівській водоймі, що у Харкові. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. У тісній співпраці з органами влади, правоохоронними органами вдалося не допустити загострення криміногенної обстановки в області, передусім шляхом оперативного реагування на повідомлення про правопорушення. У Харкові пройшло розширене засідання колегії Нацполіції. Обговорювали досягнення та недоліки роботи. Ну як, да. Хочешь, не хочешь, будешь ездить так, как есть возможность проехать. Ремонт, який затягнувся на півроку. Дорога по вулиці Алупкінській через нескінченні роботи тепловиків перетворилась на смугу перешкод. Місцеві нарікають, кінця цьому і не видно. Ну, було прийнято рішення руководства команди розстатися з Тринським штабом Лім'ємщика по об'ємному согласію. От, ніяких проблем не було. Попрощалися з Тринським штабом. Заміна головного тренера та двох його помічників у харківському «Металісті» 1925. Що стало причиною та як відреагував на це тренерський штаб? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Кількість злочинів зменшилася, проте болючі питання щодо незаконної вирубки лісу та рейдерських угруповань залишилися. У Харкові сьогодні відбулося розширене засідання колегії Нацполіції. Обговорювали як досягнення, так і недоліки роботи за перше півріччя 2020 року. 250 тисяч звернень за півроку – це 1500 викликів кожної доби. Сьогодні у главку поліції Харківщини підбили підсумки першого півріччя 2020 року. В області на 24% зменшилась загальна кількість злочинів, говорить начальник поліції Валерій Сокуренко. У тісній співпраці з органами влади, правоохоронними органами вдалося не допустити загострення криміногенної обстановки в області. Передусім шляхом оперативного реагування – на повідомлення про правопорушення. Майнові злочини – 5600, торік – 9700, мінус 38%. Розбоїв – 60, торік – 84, мінус 29.
Також з незаконного обігу вилучено 107 кілограмів наркотичних та психотропних речовин, припинено діяльність майже сотні осіб, які збували наркотики. Втім, за словами Сокуренка, в поточному році мали місце події, які ускладнили криміногенну ситуацію. І не в усіх випадках результатами роботи поліції можна пишатися. На Харківщині продовжують діяти угруповування, які вчиняють розбої, грабежі, неприпинена незаконна вирубка лісу, реєструють навмисні підпали полів, неперекриті канали постачання зброї. Особливостей у роботі додав і карантин. Далі, каже головний правоохоронець регіону, на них чекає новий виклик. Надалі ситуація буде загострюватись, тому що ми розуміємо, що попереду вибори, під час яких знаємо, що особливо місцеві вибори, соціальна напруга і активність завжди зростають. А політичні сили будуть використовувати найменший привід для того, щоб тягнути нас. З метою підвищення ефективності роботи поліції завершено централізацію системи реагування. Почала працювати служба кримінального аналізу, реформовано підрозділи інформаційного забезпечення. Впроваджено інститут поліцейський офіцер громади, шкільний офіцер поліції. У прокуратурі підтверджують, дійсно під час аналізу стану боротьби зі злочинністю правоохоронних органів області встановили, що вжиті заходи позитивно вплинули на зміцнення законності в регіоні. Але не всі результати є позитивними. Протягом 6 місяців поточного року слідчими підрозділами області закрито майже 40 тисяч кримінальних проваджень. Це майже в половину більше, ніж у минулому році. У мене є сумніви щодо законності винесення слідчими підрозділами переважної більшості таких постанов. До речі, майже 3 тисячі постанов про закриття вже скасовані прокурорами. У планах поліції скоротити кількість керівного складу для того, аби збільшити кількість поліцейських, які безпосередньо нестимуть службу та контактуватимуть з людьми. Христина Сика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Перерита та частково перекрита. Дорога по вулиці Алупкінській, яка була відремонтована власним коштом мешканців, вже півроку залишається розритою після ремонтів, що проводили харківські теплові мережі. Чому звернення мешканців не дають жодних результатів, розкаже Альбіна Прасол. Так а як їздити, якщо по-другому ну, как, да. Не проїдеш? Хочеш, не хочеш, будеш їздити так, як є можливість проїхати. Приблизно так долають вулицю Алупкінську місцеві. Сніг, дощ та в спеку обходять провали у дорозі. Вже більше ніж півроку харківські теплові мережі ремонтують труби, що подають теплоносій до багатоповерхівок. Тоді як незручності відчувають на собі мешканці ось цих будинків, розташованих поруч приватного сектору. Андрій скаржиться на роботу ремонтників. Каже, процес так затягується, бо нічого не робиться. Десь кілька тижнів навіть не намагалися перекрити. Весь пар, все шло со щелей, со всех, с люков, подмывало проезжую часть. Мы видим там сейчас провал на самом перекрестке. Полгода никто ничего здесь не делал вообще. Нові щілини з'являються швидше, ніж ремонтують старі. Місцеві власним коштом нещодавно відремонтували цю дорогу, а зараз вже через пустоти під нею на початку вулиці дощем розмило чергову яму. Після скарг ремонтники привезли машину щебеню, але його явно не вистачило. Все пішло в землю. Асфальт, який робили, він поломан. От там от опять провал какой-то, скорее всего, будет то же самое. В понедельник позвонили, радостно сообщили, что там все засыпали. Надо было как раз после дождя, и все, что засыпали, упало еще там на метр ниже. Дырка остается. Мешканці вулиць Алупкінської, Оральської об'єдналися та написали звернення до тепломереж та міськради. Підписали це звернення більше 4 десятків осіб. Однак у отриманні відповіді конкретної дати закінчення робіт вказано не було. Ремонтники, що інколи копирсаються у розкриттях, нічого не знають. Відправляють до головного інженера. В службах прийняли заявлення і сказали, що будуть розбиратися. В принципі, після цього почали якесь хоч движення, що щось почали робити. Але все одно за таке час, ну, труби зробили ще місяць назад, навіть більше, а 2-3 дні назад тільки привезли пісок. Щоб потрапити додому, Андрій, як і всі інші, об'їжджає з 800 метрів ґрунтівкою. Цю дорогу знають місцеві, а коли мова йде про термінову медичну допомогу, то до очікування додається ще півгодини. З'ясувати, скільки ще часу потрібно, аби комунальники прибрали за собою та привели дорогу у нормальний стан, поки не вдалося. У Шевченківській філії тепломереж порадили звернутися до прес-служби підприємства, але там на дзвінки не відповідають.
Альбіна Прасул, Роман Денищук, агентство телевидения новости. В Харківському «Металісті» 19-25, що веде боротьбу за вихід до української футбольної прем'єр-ліги, звільнено головного тренера та двох його помічників. Відбулося це після того, як харківська команда програла 3 матчі поспіль. Перша ліга українського футболу останнім часом притягує до себе багато уваги. Спочатку була конфліктна епопея з тим, відновлювати чи ні чемпіонат. У підсумку змагання відновились. «Металіст» 19-25 виграв у посткоронавірусну епоху 3 матчі поспіль, а потім забуксував і тричі поспіль програв. Через що керівництво клубу пішло на екстрені заходи, і відтепер Андрій Демченко, що очолив команду на початку сезону 2019-20 років, більше не головний тренер. Також звільнені його помічники по тренерському штабу Євген Пісоцький та Роман Романов. При цьому розлучення вийшло досить спокійним та безконфліктним. Ну, було прийнято рішення руководства команди розстатися з тренерським штабом Ємщика по обоюдному согласию. От, ніяких проблем не було. Попрощались з тренерським штабом, з Андрієм Ємченко, пожелали йому успіху в дальнейшій роботі. Між тим, сам В'ячеслав Хруслов тепер змушений свою функціонерську діяльність поєднувати з тренерською, адже він призначений виконуючим обов'язки головного тренера «Металіста-19-25» і буде готувати команду до тих 5 матчів, що лишилися зіграти до завершення чемпіонату України в першій лізі. Нам вже, як би, можна сказати, нічого втрачати, ми будемо йти вперед, атакувати, как бы играть в свою игру, не отступать от своей игры, поэтому как бы мы готовимся и здесь нечего добавить. Ну, конечно, на 100% будет настрой, по-другому уже никак, потому что 3 игры проиграли, дальше уже некуда проигрывать. Щодо виконання завдання на сезон – посісти місце в першій трійці та підвищитися в класі, вийти до прем'єр-ліги – тепер вже не все залежить лише від «Металіста-19-25». Потрібно, щоб конкуренти втрачали очки. При цьому харківській команді вкрай необхідно вигравати всі 5 матчів, що лишилися до завершення сезону. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідня «Новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. До побачення.